У Чакові завершився традиційний всеукраїнський відкритий фестиваль дитячої художньої творчості «Єдина родина». Протягом 2 тижнів талановита малеча змагалась за призові місця у відповідних категоріях. Фестивалю «Єдина родина» 7 років. За цей час організатори встигли об'єднати представників різноманітних творчих напрямків майже зі всієї України. Серед них – читці-декламатори, танцюристи, вокалісти, музиканти, майстри ужитково-прикладного мистецтва. І щороку творча палітра конкурсу збагачується. Саме цього року ми внесли в положення про проведення фестивалю деякі зміни. А що саме? Саме те, що в цьому році ми зустріли учасників у номінації «Фольклорний напрямок», ми зустріли нових учасників у номінації «Авторська поезія» та «Циркове мистецтво». Я хочу сказати, що дуже цікаві номери нам показали учасники саме з цих напрямків. Також всеукраїнський фестиваль розширив і свої регіональні межі. Цього року до конкурсу долучились учасники з 10 областей України. Ми, виходить, на всіх фестивалях ми участвували, ну, іменно був фестиваль циркав, ну, цирк іменно, а тут, ну, і хореографія, ну, і... Змішано все, багато різних колективів. Члени журі зазначають, що цього року визначити переможців було надзвичайно складно, адже конкурсанти вже неодноразово брали участь у подібних фестивалях, тому номери були підготовлені яскраві та технічні. Звісно, це не перший фестиваль, в якому я приймаю участь, але чомусь «Єдина родина» мені запам'ятається з року в рік краще всього, тому що тут дуже весело, дружська обстановка і завжди якісь нові знайомства, ну і якби із року в рік. «Єдина родина» приносить якісь теплі відчуття. У кожній категорії визначили переможців та нагородили пам'ятними подарунками та подяками. Гран-прі фестивалю отримали юні артисти інструментального жанру та цирковий колектив. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.